В арифметичній прогресії АН відомо, що перший член прогресії дорівнює мінус 0,8, а різниця дорівнює 4. Нам треба знайти 24 й член арифметичної прогресії, а також член з номером К плюс 1. Отже, для цього скористаємося формулою. Ан дорівнює А1. Плюс d помножене на n-1. Де n – це шуканий член арифметичної прогресії. А1 це перший член прогресії, d це різниця, n це номер члена арифметичної прогресії. Знаходимо А24. Для цього записуємо перший доданок, це перший член прогресії мінус 0,8. Плюс d це 4. А в дужках номер члена мінус 1. Тобто 24 мінус 1. Мінус 0,8 переписуємо. Тут у нас в дужках 24 мінус 1 це 23. І множимо на 4 це 92. Отже, тепер маємо суму мінус 0,8 плюс 92. Це дорівнює 91,2. Ми знайшли 24 й член арифметичної прогресії. Тепер знайдемо член арифметичної прогресії з номером К плюс 1. Для цього пишемо перший член арифметичної прогресії мінус 0,8. Замість d підставляємо 4. А в дужках номер члена мінус 1. Тобто в нас номер k плюс 1. І ще й мінус 1. Перший доданок переписуємо. У нас в дужках 1 мінус 1 це 0. Отже, залишається лише k. Плюс 4К. Тож, К плюс перший член арифметичної прогресії ми можемо знайти за формулою мінус 0,8 плюс 4к залежно від значення k. Таким чином, ми знайшли 24 і плюс перший член даної арифметичної прогресії. Завдання виконано.